У цьому відео ми озвучуємо астрологічний аналіз підписання документа про незаконну анексію територій України, яке відбулось вчора на Росії. Ці дослідження провів один із найкращих астрологів України Дмитро Уранус. Повну версію допису Дмитра із астрологічними тонкощами ви знайдете на його сторінці Facebook, яку ми залишили в описі до цього відео. Обов'язково підтримайте автора. Слухаючи промову Путіна, відстежуючи час і його міміку, я думав про себе: ну давай, зроби підписання в момент сходу Плутона, не підведи, давай, затягуй час, і тоді ретроградний Сатурн потрапить у перший дім карти. Тягни, тягни час, і він це зробив. Тепер я точно знаю, що немає зараз у нього ніяких кремлівських астрологів. Вони б таку карту не допустили. Ця карта жахлива для Росії і для долі незаконно приєднаних територій. Війна, ізоляція та найважча економічна криза для Росії гарантовані. При вивченні цієї карти перше, що впадає у вічі, висхідний східний ретроградний Плутон у Першому домі карти підписання. І не просто Плутон, а в найточнішому з'єднанні з зіркою Теребелум. Переклад назви цієї зірки дослівно означає війни на землі. Зірка пов'язана із переломами та катастрофами, дає невдачі, переслідування, нещастя, несподівані зміни на гірше. Таке з'єднання Плутона та зірки Теребелум було точним у січні 2022 року, і зараз, у вересні, жовтні та листопаді цього року, Плутон ніби петляє навколо цієї зірки три осінні місяці. Думаю, це один із найважливіших астрологічних аспектів, що є причиною війни у цьому році. А сам асцендент карти у точному поєднанні з зіркою Манубріум, зіркою Гвалтівників та збочинців. Весь цей фарс референдуму та договору і є насильством над Україною та міжнародним правом. І робить це насильство усім відомий збоченець та брехун. Перший сектор карти це Росія, ініціатор анексії. Тут ми бачимо ретро Плутон на асценденті у Козерозі, Бог смерті та підземного світу Аїд, і ретро Сатурн у Водолії. Вони описують обличчя та характер Росії з новими анексованими територіями. Тут Сатурн, управляючий першого та дванадцятого дому в першому домі, що означає посилену ізоляцію Росії від усього світу. Властивості ретро Сатурна пов'язані з обмеженнями у розвитку, з гальмуванням, з минулим часом із упертістю, відсутністю гнучкості, проявом гордині та диктатурою. Перший дім карти точно описує нову Росію. Вона під владою Бога смерті та руйнування. Вона зараз несе смерть усьому живому, це країна в'язниця народів. Її тепер чекає лише гальмування та обмеження у розвитку, крок назад у розвитку, неминуча диктатура та ізоляція. Плутон у поєднанні з Асцендентом обов'язково дасть Росії важку війну та величезну кількість жертв у найближчі рік-два. Це дуже руйнівний та фатальний аспект для Росії з новими захопленими територіями. Також цей аспект Плутона говорить про реальну загрозу застосування Росією ядерного озброєння. До такого повороту подій слід бути готовими, ймовірність дуже висока. Сатурн у водолії у точному напруженому аспекті з Ураном у тельці у третьому домі. Водолій та перший дім це Росія, а телець та третій дім це сусіди та Україна. Напружений аспект між Ураном в тельці і Сатурном у водолії так само дуже промовисто описує цю війну. Зараз, вересень-жовтень 22-го року, він точний, менший за один градус, і події у цьому конфлікті розвиваються стрімко, тому це буде період піку боротьби між Україною та Росією. Аспект в силі до січня 23-го року. Вороги цієї анексії, її супротивники, супротивники Росії з новими територіями описуються сьомим домом. Тут знак рака та Лева. Управителі раку місяць у десятому домі карти у поєднанні з серединою неба в гармонійному аспекті із сонцем, венерою та Юпітером. Ці аспекти означають перемогу супротивників анексії, успішну протидію супротивників, дає торжество та удачу. Перший і другий управитель сьомого дому місяць та сонце в гармонійному аспекті дає консолідацію між супротивниками та взаємне посилення. Аспекти між місяцем Венерою та Юпітером дають економічну силу та фінансування. Час реалізації цього прогнозу півтора-два роки. Весна 24-го – кінець 24-го року. З цього випливає, що на перемогу раніше 24-го року чекати не слід. Марс, Бог війни, у п'ятому домі в близнюках вказує на те, що Росія загралася у війну, що вона всерйоз не сприймає наслідки та підсумки цієї війни, що для ініціатора анексії це розвага та самоствердження. Марс має напружені аспекти до Нептуна у другому домі і до Меркурія у восьмому домі. Ця військова гра зруйнує економіку Росії. Марс на вершині та у квадрату Нептун Марс Меркурій, що означає відсутність об'єктивності та розумності у веденні війни, перевитрата коштів, зниження доходу, дорога та руйнівна військова гра. Ще один важливий набір фінансових аспектів: Ретроградній Нептун з Юпітером у другому домі фінансів одразу в чотирьох опозиціях з ретро Меркурієм, Венерою та Сонцем, у восьмому домі боргів та фінансових криз. А це показник дуже болючих фінансових наслідків анексії. Особливо виділяється опозиція, що сходить між фінансовими планетами у фінансових домах Венерою і Юпітером. Вона дасть величезні фінансові втрати для Росії протягом найближчих двох років. Це аспект перевитрати коштів. Опозиція Венери та Нептуна аспект інфляції, знецінення грошей. Точна опозиція Нептуна та Ретро Меркурія аспект обману, самообману, маніпуляції, брехні, крадіжки та безчесності. І все це торкається не лише російської ідеології, а й галузі фінансів. Думаю, у цій війні будуть вкрадені та витрачені величезні гроші, а народ зубожіє. Четвертий дім карти означає нові анексовані Росією території. Тут близнюки Ретро Меркурій, управитель близнюків і четвертого дому, у восьмому в Діві. Управитель четвертого дому у восьмому це величезні грошові втрати та витрати через приєднання нових територій. Ці території викачають із Росії гроші, і толку не буде. Вони відпливуть. Меркурій має напружені аспекти до Марса, витрати на військову гру і опозицію до Нептуна крадіжка бюджетних вливань. І в результаті, оскільки Меркурій в самому кінці ретроградного руху в стоянні, він розгорнеться з ретроградного руху на прямий в прогресивній карті через два роки. У вересні 24-го року вони повернуться назад до України. Тож думаю, що ці території анексовані Росією не максимум на два роки. А якщо докласти зусиль, то їх буде повернуто і раніше. Ну і вишенька на торті детально про Меркурій. Договір підписано за два дні до розвороту Меркурія. Сьогодні ретроградний Меркурій вже перебуває в стані стояння і готується перейти в пряму фазу руху. Його швидкість на 30 вересня 26% від середньої, а точна дата стояння 2 жовтня 2022 року. Стояння Меркурія це видиме із землі явище, що він має нульову швидкість руху щодо зірок. І що це означає з погляду астрології? Меркурій відповідає саме за договори, домовленості та контракти. Такий момент, коли він ось ось змінить свій рух з ретроградної фази напряму, найгірший для договорів це означає швидкий розворот ситуації не на користь договору. Цей договір недовговічний. Ситуація зміниться, і договір у прогресивній карті втратить чинність протягом двох років. Єдине, що дуже засмутило, це підписання Зеленським на Ретро Меркурії заяви про вступ до НАТО у прискореному порядку. Такий Меркурій не сприяє прискоренню процесу. Потрібно було почекати кілька днів, три-чотири, щоб він розвернувся і розпочав прямий рух. З астрологічної точки зору, 30 вересня цього не варто було робити. Єдине, що можна ще виправити, офіційно передати цю заявку до Офісу НАТО після 2 жовтня. Отже, якщо вам подобаються астрологічні дослідження Дмитра Урануса, то в описі до програми ви знайдете його координати і зможете підтримати автора не лише вподобайкою. Дякуємо за перегляд. Україна переможець.